Вітаю, шановні телеглядачі! Загальне розуміння значення політичних термінів, які часто зустрічаються в нашому повсякденному житті, допоможе вам краще орієнтуватися у такому складному, але водночас цікавому світі сучасної політики. Розглянемо значення терміну «судова влада». Судова влада – це, відповідно до принципу поділу влади, незалежна і самостійна гілка державної влади, яка здійснюється судовими органами. Органи судової влади в основному вирішують правові суперечки між конкретними фізичними та юридичними особами. Також вони розглядають справи щодо відповідності норм і законів Конституції даної держави або відповідності підзаконних актів конкретним законам. В окремих випадках судові органи дають тлумачення правовим нормам. Основними функціями судової влади є здійснення конституційного, адміністративного, цивільного та кримінального судочинства у формі розгляду і вирішення судами відповідних справ. Суди врегульовують конфліктні ситуації в суспільстві і підтримують правопорядок. Маючи виключне право тлумачення конституційних норм, судова влада конституює політичні організації і форми політичної діяльності. Особливо важливу роль судова влада відіграє у конституційному нагляді, контролюючи відповідність законів і актів управління Конституції. У Франції цей нагляд здійснює Конституційна Рада. У Німеччині – Федеральний Конституційний Суд. Конституційний нагляд у США здійснює Верховний Суд, Федеральні окружні суди і Вищі суди штатів. Верховний суд США має право анулювати закони, якщо вони не відповідають Конституції. В цілому, політична функція судової влади нині виходить на перший план порівняно з судово-правовою. Основними принципами правосуддя в більшості країн є незалежність судів і суддів, рівність громадян перед судом і законом, право громадян на юридичну допомогу, недоторканність суддів, презумпція невинності, неприпустимість зворотної сили закону. Здійснення судочинства регулюється процесуальним законодавством. Судову владу в Україні представляють Конституційний суд України, Верховний суд України, вищі спеціалізовані, загальні та арбітражні суди. Конституцією та законами України визначений порядок призначення чи обрання суддів, організації судових органів, закріплені недоторканність і незалежність суддів, основні принципи судочинства. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».